доброго дня, дорогі брати і сестри! Людині, що кається, Господь дає мир свій і свободу любити його, говорить нам преподобний Сулан Афонський. І немає нічого кращого у світі, як любити Бога та ближнього. У цьому душа знаходить спокій і радість. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української Православної Церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите. 17 грудня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив святкове богослужіння у Свято-Варваринському храмі Одеси. На свято святителя Миколая Мирликійського високопреосвященніший владика Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі Овідіополя. До дня Миколая Чудотворця подарунки від Одеської єпархії отримали діти та сім'ї Херсонщини. Також дивіться наш спеціальний репортаж з богослужінь на честь 11-ї річниці у покої старця Іони Ігнатенко. Грудня, у день пам'яті святої великомучениці Варвари, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив святково-божественну літургію у Свято-Варваринському храмі Одеси в співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка і духовенства міста. Багато православних християн зібралися разом, щоб прославити великомученицю, яка невидимим чином покриває святий храм у великому житловому масиві на селищі Катовського. Храм продовжує будуватися, і кожен може зробити свій посильний внесок у зведення храму, присвяченому святій великомучениці Варварі, яка явила справжній приклад стійкості та міцності істинної віри. Свята – зразок мученицького сповідання за улюбленого небесного нареченого Господа Ісуса Христа, якому Діва присвятила все недовге земне життя. Коли здавалося б, що віра в народі згасає, всемилостивий Господь зводить своїх святих угодників, які безстрашно йдучи на смерть воскресають, подібно до Фенікса, у святе вічне життя в Царстві Небесному. Славний всехвальний великомученець Христова Варвару, собраних днес в храмі Твоєм божественним люди, іконі Твої поклоняючися з любов'ю цілуючи, страдання Твоя мученицька, і в ній самогоста став положника Христа, давшого Тебе не то, чиє же верувати в Него, но є же по Нем страдати. Правило віри – зразок лагідності, каже церква про святителя Миколая, архієпископа Мирликійських, чудотворця, і присвячує його пам'яті кілька днів на рік. 19 грудня ми згадуємо представлення святителя Миколая. У це свято митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив престольне торжество у Свято-Миколаївському соборі Овідіополя. Угодник Божий Миколай народився в 3 столітті у грецькій колонії Патара. Зараз це територія Туреччини. З юних років він присвячував свій час молитві та читанню духовної літератури. Молитовний зв'язок молодого священника з Богом був настільки живим, що дозволив йому прозрівати майбутнє і творити чудеса. Будучи єпископом, святий залишився скромним і лагідним. Але при цьому святитель Миколай Мирликійський був ревним та сміливим воїном церкви. У 325 році на Першому Вселенському соборі він рішуче ополчився на Арія за його єресь. Чудовим чином і після земної смерті не вичерпується милосердна чуйність святого Миколая. Тому у різних країнах багатьма мовами звучать прохання «Святителю, Отче Миколаю, моли Бога за нас». Тобою, а не твою.
ревнитель, нас від розбрату сохрани. З небес десницею святою незримо всіх нас осіни. Миколаю, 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 прошу до мене, гості ти прийди. Гості це я від тебе не чекаю, навіть і схочу в тебе доброти. Після божественної літургії владика митрополит Архангел освятив недільну школу при Евдеопольському соборі святителя Миколая, архієпископа Мирликійських чудотворця. Владика також вручив почесні грамоти викладачам та всім причетним до відкриття недільної школи. Діти отримали святкові подарунки та благословення владики на вивчення Слова Божого. Цього ж святкового дня правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Агафангел відвідав Свято-Миколаївський храм у селі Калаглія Овідіопольського району. Владика привітав дітей зі святом та подарував їм солодкі подарунки. До парафіян митрополит Агафангел звернувся з архіпастирським словом. Духовенство та паства також вшанували пам'ять першого настоятеля храму протоиерея Феодора, а також пам'ять колишнього настоятеля протоиерея Сергія Лисенка, який відновив цей храм. Молитвами святителя Миколая Чудотворця, Господи, врятуй нас всіх від пристрастей та напастей і даруй нам мир і спокій. На зворотному шляху до Свято-Успенського одеського чоловічого монастиря митрополит Агафангел відвідав Свято-Миколаївський храм у селі Доброолександрівка Овідіопольського району. Тут архіпастир роздав дітям святкові подарунки та благословив парафіян. Потім усі присутні виконали тропар святителю Миколаю. У такий непростий час для нашої церкви нам потрібно об'єднати зусилля, посилити молитву, вірити і сподіватися, що Господь врятує нас і дарує нам мир, злагоду та спокійне небо над головою. Образ святителя Миколая та образ святості, подвижник віри, благочестия, всі ви це познаєте, всі ми його почитаємо, всі ми його знаємо. Як Божа Мати обращаємось, кому возрепим владичість, кому прибігаємо і горісті наші. Двадцятого грудня високопреосвященніший митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел відвідав Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси. Владико ознайомився з перебігом ремонтних робіт, які відбуваються у соборі. Сьогодні майже всі вікна встановлені на свої місця. Придбано ліс для подальшого використання, також придбано 1700 кілограмів міді для покрівлі. Активно відновлюється стіна головного вівтаря. Також відбувається розбір завалів у вівтарі святителя Петра, який прийняв на себе основний удар під час ракетної атаки влітку цього року. Владика спустився до нижнього храму, де приклався до святих ікон, які були відреставровані в останні місяці. Також митрополит Агафангел відвідав Свято-Успенський кафедральний собор Одеси, де розпочалося відновлення розпису у головному вівтарі та триває ремонт у нижньому храмі. Владика благословив працюючих і побажав допомоги Божої у їхньому труді. По благословенню Владики ми почали повну реставрацію, повне обновлення верхнього храму. Це промивка, в случае надобності збивка, шпатльовка, обновлення розписи, лакокрасочного слоя. Владика з інтересом ознайомився з ходом наших робіт, дав свої замечания, свои видения о том, как должен выглядеть храм. А затем мы посмотрели и нижний храм, там, где был произведен капитальный ремонт стен, они все были отбиты до камня, заново отштукатурены. Сейчас идет роспись
Надеемся, что в скором будущем мы сможем порадовать прихожан нашего собора, да и гостей нашего города новой росписью, новым убранством нашего храма. Благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Архангела, голова відділу із взаємодій Одеської єпархії зі Збройними силами України протоієрей Ілія Маніта разом із парафіянами Стрітинського храму відвідали та привітали воїнів, які приходять лікування у стаціонарі Одеси. Було передано подарунки, частування, щире привітання зі святом та побажання захисникам швидкого одужання. Також частування, медикаменти, окопні свічки, грілки, кава та рятувальні жилети разом із привітанням були передані на передову для наших військових. Сімнадцятого грудня архімандрит Мелетій, скитоначальник Святопокровського скиту, в селі Марінівка привітав воїнів ЗСУ із зимовими святами і передав благословення владики Агафангела. Військовослужбовцям також було передано продуктові набори та ікону Божої Матері. У свою чергу захисники України записали відеозвернення та подякували за приділену увагу та подарунки. Шістнадцятого грудня учасники проєкту «Добро об'єднує» Одеської єпархії разом із благодійниками сформували подарункові набори для дітей із сімей, які мешкають у Херсонській області. До наборів увійшли продукти харчування, солодощі та дитячий одяг. Під час зустрічі було сказано багато щирих та теплих слів від батьків та маленьких українців, які, незважаючи на війну, зберігають усмішку та добре серце. Також єпархію було передано матеріальну допомогу на придбання необхідного обладнання для лікування дітей. Місія єпархії відвідала з привітанням та подарунками 98-річну мешканку Херсонщини, яка була щиро гостям. Представники єпархії побували і в дитячому садку, де також передали новорічні подарунки, частування та одяг. Вісімнадцяте грудня для віруючих Одеської єпархії, особливо для старшого покоління, це день пам'яті старця Іони Ігнатенко. Цього року не лише вранці, а й протягом дня, аж до вечора, монастирський цвинтар відвідали багато городян, які прийшли вшанувати духовного отця, наставника, який допоміг їм порадою та молитвою. Самого ранку у Свято-Успенському монастирі на могилі отця Іони звершували панахиди, які також очолили вікарні архієреї Одеської єпархії. «Не святі, святі» – подібний оксюморон можна почути в церкві. Так називають тих віруючих, яких люди поважають за праведність і смирення, але які, можливо, поки що не канонізовані. У нашій єпархії такою людиною вже за життя називали старця Іону Ігнатенка, насельника Свято-Успенської Одеської чоловічої обителі. Ця дивовижна людина була справді відокремленою для Бога. В ньому бачилася і відчувалася жага служіння на духовній ниві. І старець зранку і до вечора роздавав безлічі людей, які стікалися до нього з проблемами, звістку про Господа та любов. 18 грудня, в 11-ту річницю від дня упокою старця, усі ці люди також прийшли на могилу отця Іони помолитися за душу покійного за панахидою, яких цього дня було декілька. Першу очолив намісник Успенської обителі архієпископ Арцизький Віктор. Воскресі, Господи, очі не оправдання Твої, не грехи у воді сучі создавлення, і образи божественні пощі, приступлення вже заповіді, вам ім'я возвратили землю от нежиця три, навіть же поподобні возведі, дети доброти возобразитися.
Ім'я старця Іони дорогоцінно не тільки для Свято-Успенського монастиря, але й для усього міста. Тому за панахидами, що звершували протягом дня, молилися і миряни, і багато священнослужителів. Архієпископ Южненський Діодор біля могили старця нагадав людям, яким він був і яким було його служіння. Наш старець, він любив, прощав, розумів, сочувствував, переживав твою біду як свою. І хоча уділяв тобі 3-5 минут, не всем, конечно, были исключения из этого правила, но за эти 3-5 минут он снимал своих, Господь через этого человека, через своего избранника, снимал с твоих плеч такой груз, который помогал тебе идти дальше по жизненному пути. Одно утешает, что сегодня он получает награду за свой большой жизненный, целожизненный труд. Труды были большие, тяжкие, и физические, и духовные. Он за каждого из нас распинался, за каждого из нас целиком и полностью отдавал себя для того, чтобы мы получили право на жизнь. Зовнішність оманлива, каже нам відома приказка, і більшість не прислухається до неї, йде за блискучими речами й солодкими промовами. Але добре, що не перевелися ті, хто намагається осягнути щось важливіше, ніж звичайні речі. Вони шукають і знаходять відповіді у простих людей, у простих і доступних, як притчі, словах. Так старець Іона, на вигляд для багатьох, особливо світських людей, міг здатися простим монахом. Але нехай вигляд його був простий, віра та сила його, що ґрунтувалася на Господеві, рухала гори. Гори самовпевненості, гордині, ханжества і пихи. Тому що сказав Господь наш Ісус Христос, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. У него были болезни, вы это сами знаете, но он не страдал, он не так, как мы думаем, потому что дух, это, он поборол тело, потому что оно было немощно, плоть, но он не было у него боли, потому что он духовно был уже с Богом, был крепко, как ангел Божий. Таких людей, як отець Іона, можуть не особливо розуміти за життя. Хоча щодня, з моменту виходу його з келії до відбою, старці за життя оточували натовпи жадаючих спілкування з ним. Але точне розуміння таких людей, їхнього життя та їхніх слів, відкриває нам їхній відхід до Бога. Можуть пройти роки, і тоді ми на власні очі можемо зустрітися з тим, про що колись сказав простий монах. І ці слова відразу розлетяться серед людей. Так і зерно повинно впасти в землю і померти, але тільки для того, щоб воскреснути гарним колоском пшениці і принести рясний плід. Цей день 11 років назад для нас всіх був скорбним днем. Печалі, ми плакали сильно, не могли знайти собі місце. И говорили, что Господи, ну батюшка еще же мог пожить для всех нас. А вот прошли уже годы, а этот день для нас, он Пасху напоминает нашу личную. Он уже день радости, потому что батюшка предстоит пред престолом Божьим. И вот здесь уже никто к нему не преградит дорогу. Ни двери, закрытые в келью, ни келейники, которым не благословили пускать. Никто не запретит. Батюшка сегодня рядом с каждым. И каждый может прийти в любое время, прийти на могилку, помолиться, рассказать свои печали и поблагодарить батюшку за святые молитвы. Подвизайтесь, щоб увійти тісними воротами, говорить Господь. Тісні ворота – це життя не з власної волі, не за власним бажанням, не на нагоду собі. Широкі ворота – це життя по всіх рухах і прагненнях пристрасного серця, без найменшої собі відмови в чомусь. Таким чином, ворота в царство – це самостіснення. Обмежтеся у всьому, і це буде те саме, що напруга або упор у двері, щоб відчинити їх та протиснутися крізь них. Як і чим себе тіснити? Заповідями Божими, протилежними страсним прагненням серця. Коли починаєш сердитись на когось, згадай заповідь Господню. Не гнівайтесь ні на що. І тим стіснеш серце своє. Коли ви хочете судити когось, пам'ятайте Слово Боже, що ви робите суддю небесного невблаганним по відношенню до себе. І стісни цим свою зрозумілість. Так і щодо будь-якого злого руху. Збери проти кожного з них слова Божественного Писання і тримай їх у пам'яті. Щойно вийде з серця якесь погане бажання, то одразу в'яжи його спрямованим проти нього вислівом,
або заздалегідь зв'яжи усі свої бажання та помисли божественними словами і ходи в них. Будеш ніби в узах, але в цих узах свобода, вільний шлях до Царства Божого. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 24 грудня пам'ять преподобного Кукші Одеського, чиї мощі спочивають у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У понеділок 25 грудня пам'ять святителя Спиридона Тріміфунського. Це престольний день Свято-Спиридонівського соборного храму в житловому масиві Таїрова. У суботу 30 грудня пам'ять пророка Даниїла і трьох отроків Ананії, Азарії і Місаїла. Неділя 31 грудня – це неділя перед Різдвом Христовим, Святих Отець. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.